У Чернігові вшанували жертв Волновахи. Близько 1500 людей взяли участь у марші миру «Волноваха – це я». Аналогічні акції проходили сьогодні по всій Україні. Я думаю, що ми цим покажемо, що ми єдині, що ми хочемо відстояти свою незалежність, свою державу. Я хочу підтримати наших бійців і підтримати тих людей, їхніх жертв, тих, які постраждали на Волновасі. Підтримати, приєднатися до всіх небайдужих, кому небайдужа доля України. Показати, виразити протест проти нашого агресора. Розпочався захід на Красній площі міста невеликим мітингом. Перед чернігівцями виступали представники влади, народні депутати та громадські активісти. Кожна людина в нашій країні сьогодні дійсно бажає миру, так чи ні? Я сподіваюся, що саме 2015 рік буде роком миру, добробуту для країни, але в першу чергу мир повинен бути через перемогу. Безумовно, у нас все ще попереду, безумовно, боротьба не закінчена, але ми з вами зробимо все задля того, щоб наші з вами діти, наші з вами внуки жили у новій, оновленій, вільній, процвітаючій країні. Після цього люди колоною рушили від площі до церкви Святої Великомучениці Катерини. Біля храму священнослужителі Київського патріархату відслужили панахиду за жертвами війни на Сході. Ми хочемо миру, ми готові боротися за мир, і ми просимо Бога допомогти нам у цьому. Наприкінці заходу всім бажаючим роздавали свічки, які потрібно було одразу запалити і поставити в Катерининській церкві та помолитись за душі загиблих.